З перших хвилин матчу з «Зорею» Кривбас окреслив бажаний малюнок гри. Криворіжці заволоділи ініціативою та почали шукати щастя в атаці. Намагання виявилися вдалими. У першій 45-й хвилинці господарі відзначилися двома забитими м'ячами. На гол понедільника гості відповіли швидким м'ячем у роздягальню. Красивий дальній постріл вдався Герейру. Після перерви підопічні Вернедуба були близькими до третього забитого голу. Втім, Кожушко та Дібанго свої моменти змарнували. Не забиваєш ти, забивають тобі. Класичний футбольний афоризм у цьому випадку спрацював на користь гостей. Після кутового відзначився Батагов. Кривбас намагався вирвати перемогу, втім футбольні гойдалки наприкінці основного часу рахунок на табло не змінили. Ми повинні були закривати цю гру. У нас були дуже вбивчі два моменти, які ми не реалізували. Тому такий трохи горький присмак цієї гри, але ми... Надіємось, що все буде добре, тому що зараз хлопці віддохнуть, і ми будемо готуватися до наступного етапу чемпіонату. Член тренерського штабу луганців, добре відомий криворізьким вболівальникам Младен Бартулович, впевнений, незадоволеними результатом можуть бути обидві команди. Багато переїздів, у нас багато матчів, і сказали сьогодні на перші полови, пропустили два швидких м'яча, суміли забити гол до перерви, і багато змін зробили в другому таймі, ризикували, могли в ітогі вирвати перемогу. Напевно, могли програти, могли виграти, але ще раз повторюю, ризикнули, і за це нас Бог нагородив. Підсумкові 2-2 дозволили Кривбасу приміряти на себе статус зимового чемпіона Прем'єр-ліги. Олег Хендриксен, Денис Захаров. Цей день.